Триває марафон «Єдині новини» в студії Вікторія Малосвітна, Богдан Машай. Далі поговоримо про цей день в історії. 5 квітня, рівно 313 років тому, у 1710 році в Україні з'явилась перша конституція. Документ пізніше дістав назву «Конституція Пилипа Орлика». У ньому було прописано лад Гетьманщини після майбутнього визволення та відокремлення як політичне, так і церковне її від Росії. Пилип Орлик зобов'язався обмежити гетьманські прерогативи, зменшити соціальну експлуатацію, зберегти особливий статус запорожців. Також гетьман мав охороняти кордони нашої держави, а також передбачалося створення виборного верховного органу – Генеральної ради, яка отримувала право давати поради гетьманові у найважливіших справах. Власне, все своє життя Пилип Орлик намагався звільнити Україну від російського впливу. І хоча нині кремлівська влада намагається переконати увесь світ у тому, що України як держави ніколи не існувало, саме наш гетьман Пилип Орлик створив першу в Європі модель вільної незалежної країни і заклав підвалини демократії та правосуддя. З нами на зв'язку Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, офіцер Збройних сил. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго здоров'я. Олександре, в чому важливість того документу, який написав Пилип Орлик? Ну, в першу чергу, тут слід наголосити на тому, що важливість документу в тому, що він існує. Тому що довгий час казали, що це вигадка, пов'язана з українськими мамонтами, пов'язана з тим, що українці викопали Чорне море. Ну, така от була імперська дискусія, яка проговорила про те, що цього документу не існує, а він є. І багато років тому я знайшов його в Москві, в московських архівах, і продемонстрував всьому світові, що це не вигадка, це дійсно один з документів, який є наскрізними для нашої історії України. Важливість цього документу в тому, що нам намагалося продемонструвати, що начебто він не діяв, але насправді Пилип Орлик, будучи дійсно першим урядовцем України в екзилі, тобто в еміграції, Пилип Орлик все ж таки зайшов на територію України з своїм військом, і цей документ був дієвим для України. Важливість цього документа і разом із тим, що в цьому документі вперше ми бачимо розподіл гілок влади виконавчої, судової та законодавчої на три окремі гілки. І для юридичної практики того часу, того світу, це було вперше, коли єдиний документ розділяв три гілки влади, які в умовах тодішніх монархій співіснували у вигляді двох гілок влади тільки. Тому унікальність документа в дуже багатьох моментах. Разом з тим ми говоримо про соціальні гарантії, наприклад, вдовом козацьким. Ми говоримо про боротьбу з корупцією, яка описана в цьому документі. Ми говоримо про в цілому преамбулу, де визначається, що Україна незалежною державою, яка ніколи не корилася іншим державам, і що її найближча справа – це відновлення незалежності. Тому тут він є з усіх боків унікальним явищем для нашої історії і для історії в цілому європейської політико-правової думки, до якої він був недолучений у тому числі через те, що росіяни довгий час проговорювали, що такого документу не існує, через те, що росіяни відмовляли не тільки в його існуванні, але в його важливості. І на сьогоднішній день ми маємо стверджувати, що він є дійсно, цей документ є першою конституцією в Європі і в світі. Єдине, що нам за нього треба боротися, бо вчергове імперія російська відмовляла в його існуванні. І нам сьогодні треба доводити, що цей документ є дійсно першою конституцією в світі, першою конституцією в Європі, який не був не тільки написаний, але й діяв на території України.